Це виїзд із села Почапинці Тернопільського району. Тут близько 9-ї години зіткнулися два автомобілі. Оформляємо подію, яка трапилася. На автомобільній дорозі Стрий Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка збулося зустріч між двома автомобілями. Кіа Церато і Шкода Октавія. Всі учасники ДТП госпіталізовані в лікувальні заклади. Андрій Підлужний, брат водія автомобіля «Шкода», після аварії приїхав на місце події. Позвонив мій брат, сказав, що ДТП в Почапинцях, і я приїхав. І він зразу сказав мені, що він їхав вниз, а чорна машина вийшла йому на зустріч. Не знаючи чого, зустрічної машини не було, щоб він обганяв. По камерах сказали, що тут є камера цього будинку. І він сказав, що по камерах він подивився, 8:30 було зранку. Ви бачите, що за моєю спиною вже під'їхав евакуатор. Розбиті автомобілі забирають на штраф майданчик. За версією поліції, аварія сталася, бо автомобіль «Кія» виїхав на смугу зустрічного руху, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На спідометрі зафіксована швидкість 90 км, а дозволена там швидкість не більше 50 км. Відбулося практично лобове зіткнення. Слідчі працюють і розбираються, власне, що стало причиною цього перевищення швидкості цієї дорожньо-транспортної пригоди. За даним фактом порушено вже кримінальне провадження, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України і проводиться розслідування. 54-річного водія автомобіля «Кія» доправили в Тернопільську лікарню швидкої допомоги о 9:20. Зараз він знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, каже завідувач цього відділення Петро Комар. Він розповів, які травми у чоловіка. Встановлено, що у хворого є пошкодження такі, це політравма, відкрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку важкого ступеня, закрита хребцева травма, перелом це другого шийного хребця, також закрита травма грудної клітки з пошкодженням ребер справа і зліва, правобічний пневмогемоторакс, лівобічний гематоракс, які зразу ж були ліквідовані торакальним хірургом. Стан хворого важкий, хворий знаходиться на респіраторній підтримці. Ще двох осіб госпіталізували до університетської лікарні. 30-річного водія «Шкоди» у відділення торакальної хірургії. Пасажира з переломом ноги в ортопедію. Другого пасажира цього автомобіля обстежили та відправили на амбулаторне лікування, каже лікарка приймального відділення Алла Кіт. Водій і двоє пасажирів з ДТП були доставлені біля 9:40 до нас в приймальне відділення. Один пасажир госпіталізований в ортопедичне відділення з переломом. Перелом ноги. Світлана Лазорик, Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.